Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, по-перше, я хочу подякувати спікеру Верховної Ради за те, що він поставив сьогодні цю постанову на голосування, адже відхилення цієї постанови відкриє шлях для подальшого підписання закону про нову систему держнагляду і контролю, який ми з вами прийняли в цих стінах, і він зможе вступити в дію. І це є вперше в історії України нерепресивна система державного нагляду і контролю, яка повністю прозора і підзвітна українському суспільству, щоб ті контролюючі органи не використовували як штучний механізм корупційного тиску на бізнес, передусім на малий і середній бізнес, для того, щоб всі перевірки були чітко заплановані, висвітлені на єдиному веб-сайті, щоб було відомо, з яких причин йдуть на перевірку, які питання перевіряють, з якими результатами звідти йдуть. І щоб не було такого, що одне підприємство перевіряють по 100 разів і звідти не вилазять, перевіряючи, а про існування іншого взагалі забувають. Система державного нагляду і контролю повинна бути не репресивною, не корупційною, не витискати останні соки з бізнесу, а вона повинна захищати інтереси суспільства, але одночасно не щемити бізнес. Нам треба сьогодні зробити все для того, щоб розвивався малий і середній бізнес. І ця нова система державного нагляду і контролю – це найменший крок, який ми з вами сьогодні можемо зробити. Бо те, про що ми зараз кажемо, це тільки зняття штучного, адміністративного, корупційного тиску контролюючих органів. Окрім цього, нам безумовно потрібно забезпечити податкові стимули для розвитку українського виробництва і підприємництва, забезпечити здешевлення кредитування, гарантування і страхування експортних контрактів. Я сподіваюся, що сьогодні так само ми приймемо закон про експортно-кредитне агентство перше в історії України. Тому, шановні колеги, як заступник лідера Радикальної партії і голова Комітету промполітики і підприємництва, звертаюсь до вас, щоб відхилити цю постанову і дати шлях реформі державного нагляду і контролю, щоб не було тиску штучного на бізнес. Дякую.